Отже, прографити. Значить, прографити цитогені. Звідки з'являються графки? Ну, як ми пам'ятаємо, ізоморфізм – це ізогенія. І ізоморфними будуть ті лише ті криві, в яких рівні J-інваріант. Тому з точки зору існування ізогенії нас цікавлять лише криві, в яких ці J-інваріанти, взагалі кажучи, різні. Ну, якщо вони рівні, то питання не цікаве. Це з точки це одна і та сама крива з точністю до ізоморфізму. Тобто зараз ми починаємо розглядати вже криві з точністю до ізоморфізму, інакше кажучи, розглядаємо класи еквівалентності кривих, які задаються значенням J-інваріанту. А це будуть вершини нашого графа. Отже, вершини графа ізогенії. Третій сьогоднішній відділ. Графа ізогенії. Значить, поле в мене фіксоване, можна вважати, що воно скінченне, тому що далі всі застосування будуть стосуватися саме скінченного поля. Так, значить, ми розглядаємо еліптичні криві над К з точністю до ізоморфізму. Тобто криві з рівними J-інваріантами ми не розрізняємо. Криві з рівними J-інваріантами не розрізняємо. Це будуть вершини нашого графа. Іншими словами, вершинами нашого графа будуть фактично можливі значення J-інваріантів еліптичних кривих над нашим полем. Коли той коефіцієнт береться саме за логарічного замикання. Тобто... Ну і еквівалентність між рівністю варіантів... Так, да, так, це має місце тільки тоді, коли коефіцієнти можна брати з замикання. Ось так. Тобто і тут теж мається на увазі... Так, так. Значить, вершини графа. Ізогенії це всі можливі класи ізоморфізму. Класи ізоморфізму. Вона вершина нашого графа. Так, я значення графа не нагадую. Так, значить, граф наш буде за означенням орієнтований, тобто ми для кожної стрілки повинні, для кожного ребра повинні вказати початок і кінець. Так? Значить, от є ребро, це клас ізогенії, вершина один клас ізогенії, ще одна вершина, ще один клас ізогенії. Коли ми малюємо стрілку?
Стрілку ми малюємо тоді і тільки тоді, коли існує ізогенія з першого кривої вірш. Стрілку малюємо. І лише тоді, коли існує ізогенія. І тут я використаю термін, якого я поки не визначив, степеня L. Що таке степень ізогенії? Нетривіальне поняття, чесно. Давайте спочатку зустрічемо пальці. Значить, з кожною еліптичною кривою пов'язано так зване поле раціональних функцій на цій криві. Що це таке? Для будь-якого поля можна розглядати так звані поля раціональних функцій від однієї, двох чи будь-якого скінченного числа змінних на цим полем. Формально це просто відношення многочленів з точністю до певної еквівалентності. Так? Тобто це раціональні функції, так? Коефіцієнти цих функцій належать нашому полю. Коли ж у нас є еліптична крива, то в ефірних координатах насправді вона задається певним многочленом другого степеня, і ми забороняємо розглядати такі раціональні функції, в яких чисельник чи знаменник ділиться на цей многочлен. Тобто, інакше кажучи, ми кільце многочленів двох змінних факторизуємо по ідеалу, породженому многочленом, який задає нашу криву. І тепер ми розглядаємо те, що називається поле раціональних функцій такого фактор кільця. Це поле раціональних функцій називається полем раціональних функцій на нашій еліптичній криві. Якщо у нас є ізогенія фі з кривої E, криву E', то вона продукує, вона генерує певне відображення поля функцій, хай буде фізірочка, поля функцій над кривою E в поле функцій над кривою E'. Це відображення, взагалі кажучи, не об'єктивне. Тобто образ цього поля функцій буде певним підполем тут. Так от, степінь ізогенії φ, це ніщо інше, як степінь розширення k E' над ось цим підполем фізірочка k від E. K E' над фізірочка k від E. Одна дужка, дві закрити квадратом. Ну, степінь розширення – це насправді розмірність векторного простору, якщо розглядати більше поле, як векторний простір над меншим. Ну, це така суміш лінійної алгебри і теорії полів. Я здогадуюсь, що це не всім зрозуміло, але якщо дуже коротко сказати, то для будь-якої ізогенії визначено певне число, яке називається її степенем. І коли ми малюємо наш граф ізогенії, то для кожного степеня ми малюємо свою стрілку, якщо ця ізогенія там існує. Тобто, якщо там є ізогенія степеня 2, окей, намалювали стрілку. Якщо ізогенія степеня 3, намалювали стрілку і так далі. Є теорема про так звану дуальну ізогенію, яка каже, що якщо ми візьмемо ізогенію степеня L, то обов'язково знайдеться ізогенія в інший бік, теж степеня L, так що композиція одна і друга, якщо звузити на початкову криву, це буде не що інше, як L-кратний ендоморфізм. Отже, якщо у вас є ізогенія степеня L, дивіться сюди, то знайдеться ізогенія назад, такого ж самого степеня L, що якщо ви пройдете туди і назад, це буде не що інше, як множення на L. Що тут, що тут. Ось важливість цього кратного. В силу цієї причини для кожної стрілки в нашому графі знайдеться протилежна стрілка, позначена тим самим степенем. Завдяки цьому ми маємо право цей граф з цього графа
в цьому графі прибрати орієнтацію. Тому що для кожної стрілки протилежно, ми їх ототожнюємо, ми прибираємо орієнтацію. Більше того, роблять іншу річ, а малюють під граф, який складається з тієї самої множини вершин, а ребра лише є, є лише ті ребра, які відповідають ізогеніям фіксованого степу. Тобто фіксують степі і кажуть, малюємо лише стрілки, які відповідають ізогеніям цього фіксованого степу. Цей граф буде в випадку скінченного поля регулярним. Він буде таким, що з кожної вершини щоразу виходить одна і та сама кількість ребер. Більше того, цей граф буде мати маленький діаметр. Це означає, що з будь-якої вершини в іншу можна пройти по дуже короткому шляху. Більше того, цей граф буде задовольняти так звані властивості Рамануджана, тобто він буде графом-експандером. А про це я розкажу наступного разу. Якраз ця властивість Рамануджановості використовується для побудови так званого суперсингулярного ізогенного протоколу Діффі-Хелмана. Дуже коротко, в класичному Діффі-Хелмані, в еліптичному Діффі-Хелмані кожна зі сторін вибирає секретне ціле число і обмінюється публічними точками на крилі. Ну, потім непроста, нескладна арифметика показує, що обидві сторони можуть відтворити одну й ту саму спільну точку. А в випадку суперсингулярного ізогенного протоколу, сторони обмінюються секретними ізогеніями. І якраз властивість Рамануджановості дозволяє сторонам відтворити спільну ізогенію, на основі якої можна вже діставати, ну як на спільному секреті, можна діставати спільний ключ. Ну, така дуже проста, ну, ідея дуже проста. Тобто ізогенії потрібно для того, щоб в Діффі-Хелмані не точки генерувати, а ізогенії генерувати. Наступного разу я розкажу детально, як це. Повторюю, що це ніяка не містика, це вже є кандидати на конкурс СІНІС. За цими кандидатами автори цих пропозицій, ну, це колективи, як правило, в тому числі добре відомий Лен Бернштейн, який останні роки дуже активно просуває саме суперсингулярні ізогенні протоколи, ізогональні протоколи. Я вважаю, що на підставі цього вони мають великі шанси бути використовані, тому що ну, більшість всього, що запропонував Бернштейн, воно реально використовується, незважаючи на наявність там шильдіка, стандарт чи ненаявність, там якось йому щастить, мабуть, знає, що робить. А обмінюється саме ізогеніями чи образом при цій ізогенії? Ну, конкретні дані, які пересилаються, це вже, мовити, більші деталі, але ось той секрет, який виробляється на кожній з сторін, це саме ізогенія. Тобто, якщо в випадку класичного Діффі-Хелмана ми там генеруємо ціле число по модулю того порядку, який зафіксовано, то тут ми генеруємо саме ізогенію. Навірно, хочу сказати, що общий цей варіант, общий кривий, а з допомогою ізогенії рахується общий кривий. Ну, деталі наступного разу. Насправді, як видно з обозначення, так, саме для цього графа нам важливий клас кривої. Як ми її задоможемо, це вже деталізація. Це важливо, але це вже деталізація. Так, зараз, одну секунду, я ще звірюсь. Я все-таки, мабуть, ще одну теорему, з вашого дозволу, запишу, тому що я то озвучив, що граф буде регулярним. Давайте я більш строго напишу, що це означає. Ще одна теорема. Уже теорема.
нехай це крила матка задана рівнянням 1. Це характеристика нашого поля К і число L дорівнює F і F просте. Тоді перше. N плюс 1 ізогенія з E степені D. Тобто, якщо ми беремо ізогенії простого степеня, відмінного від характеристики поля, то з кожної вершини у нас буде виходити рівно L плюс 1 спілка. Зокрема, якщо беремо ізогенії степені 2, то ми отримаємо так званий кубічний граф. Так? Степені 3, значить граф, як це називається, 4 регулярні, так? З кожної вершини 4 стрілочки, ну і так далі. А з є во всі остальні класи вже виходить? Так. Ні, що всього L плюс 1 ізогенія з цього класу, який містить нашу криву. Ну, то кудись там виходить. Це не мається на увазі внутрішні ізогенії. Ну, внутрішня, вона, очевидно, має степінь 1. Тобто з точністю до ізоморфізму знайдеться L плюс 1 крива, яка буде їй ізогенною. Саме так. І ізогенії будуть саме цією степінь. Ну і відмінна від неї саме. А можна невелику точно? Там все-таки важлива умова суперсингулярності для L плюс 1 регулярності цього графу? Тому що мені здається, що там ще є умова якась, та якщо вони є суперсингулярними, то тоді цей граф буде плюс 1. Мені здається, що ні, але звичайно в тих прототипах, які є, там криві розглядаються саме суперсингулярно. Тут просто, власне, є відповідь на stack exchange від одного з засновників SIG, да, по-моєму, Лука Дефео. І там він вказує на те, що L плюс 1 регулярність, вона є наслідком суперсингулярності. Окей, давайте тоді. Давайте подати, що суперсингулярна. Я сам впевнений, що все. Тобто для суперсингулярних це точно правда. Це безумовно. Тобто це той випадок, який нас буде цікавити в застосуванні, так? Далі. Значить, це у нас ізогенії над саме алгебраїчним замиканням, так? Ми можемо ще розглядати ізогенії над самим полем К. Якщо над самим полем К, то варіанти такі. Над К кількість ізогеній може бути нуль, 1, 2 або L плюс 1. Ну і нарешті є ще твердження про випадок, коли L дорівнює P. Якщо P це просте число рівних характеристиці, значить там два випадки залежно від того, чи крива ординарна, звичайна, чи суперсингулярна. А саме, якщо суперсингулярна, то буде P ізогенії, якщо
перепрошую, якщо ординарна, то буде та ізогенія, якщо суперсингулярна, то буде їхня. Нас цікавить, звичайно, випадки, коли N не рівняє цій характеристиці. Ну, я мушу зазначити, що так, да, з цими я доволі таки не строго розповідав, з силу того, що хотілося зробити більш-менш глобальний огляд, більш-менш глобальний вступ в цю тему. От, наступного разу ми, мабуть, все-таки почнемо з самого протоколу. І подивимося, ну, чому він, як він працює, чому він працює, чому він ефективний і на чому базується його стійкість. Так? Така наступна тема. Дякую.